веселее. На первый взгляд все очень просто. Ходишь туда-сюда и улыбаешься. Но нет, на самом деле дефиле давно уже стало искусством. И сегодня мы узнаем его основные секреты. Перші кроки – це завжди непросто, а у світі моди та краси ці кроки починаються з володіння мистецтвом дефіле. Поки в Херсоні учасники регіонального етапу конкурсу Little Professional Model of the World проходять свої перші уроки, ми вирішили зазирнути за куліси. Я занимаюсь дефиле с 3 лет. Несмотря на то, что я занимаюсь очень давно, то у меня были такие случаи, что мне было очень тяжело выучить движение. И поэтому я над ним очень долго работала. Мне 6 лет. Я занимаюсь на дефиле с 4 лет. Я занимаюсь дефиле совсем недавно. Когда я хожу по подиуму, я чувствую себя красивой. Сьогодні на світових подіумах можна побачити моделі з різних країн світу. Та наші маленькі героїні точно знають, де народилося це мистецтво. А вы знаете, откуда же к нам пришло дефиле? Ну, конечно же, из Франции. Это так романтично. Красивое платье, красивая ты. Французы очень любят моду. Человек, который впервые открыл миру дефиле, тоже был французом. И произошло это удивительное событие в 19 веке. Праотця дефіле звали Чарльз Фредерік Ворд. У своєму ательє він влаштував кімнату, де манекенниці демонстрували клієнткам нові моделі одягу. Ноу-хау прижилося та охопилося было весь світ. Представьте себе, вот уже второе столетие, как модели ходят по подиуму. Может, и моя прапрабабушка ходила, но кто знает. Хватит болтать, пойдем на подиум. Техника хождения по подиуму включает в себя особую модельную проходку, а также свое профессиональное позирование для собственной фотографии. Дефіле – це справді непросто. Ось хоча б спалахи фотокамер. Наприкінці подіуму на модель завжди чекають фотографи, щоб зробити вдалий знімок. Одна з першочергових задач – їм у цьому допомогти. Обожаю фотографуватися. А як ти обычно це робиш? Вот так. Ну вы, конечно, понимаете, что настоящая супермодель не станет фотографироваться с надутыми щеками или высунутым языком. Почему? Она должна следить за мимикой. Робота моделі з фотографом перед та після показу – окрема тема. Вона може тривати не одну годину. І тут іноді не обходиться без казусів. У меня выпало 10 зубов. Я пошла на фотосессию. Как улыбнулась, фотограф был просто в шоке. Ще один складний момент, котрий доведеться здолати – високі підбори. Дефіле – это каблуки. У нас была в Греции одна девочка, ей было 18 лет, и она шаталась на сцене, но никто с нее не смеялся, наоборот, мы ее все поддерживали. Нужно тренироваться дома по 15 минут. Девочки всегда дефилируют на каблуках, а мне в этом плане повезло больше, потому что мне не приходится ходить на каблуках. Можна в мокасінах. Михайлик – один з небагатьох хлопців, що опинився у квітнику майбутніх супермоделей. Запевняє, що з власної волі. Як я оказався в модельному конкурсі, спочатку мою інформацію знайшла мама, а потім просто я захотілася. І я спробувалася, і мені дуже подобалось. А там куча дівчат. Хлопці ходять по подіуму не так, як дівчата. У чому ж різниця? Мужське і жінське дефіле дуже відрізняється, так як мужське тверже і крепче. Уроки дефіле – корисний досвід, навіть якщо ти не збираєшся ставати професійною моделлю. Уміння гарно презентувати себе може стати в пригоді і в повсякденному житті. Дефіле – це не тільки ходити по подіуму, але і навіть той путь зі школи додому, або з дому до школи. Вот, я думаю, що якщо правильно ходити, дефілірувати, то думаю, всі будуть звертати на це увагу. Ходять чутки, що моделі сяють усмішками на подіумі, а за кулісами нещадні до суперниць. А що думають з цього приводу наші герої? Все говорят, что в модельном мире есть закулисные интриги, но все равно девочки стараются быть немножко адекватней. Иногда они ссорятся, но я пытаюсь их помирить как-то. Поки що маленьких моделей не лякають страшилки світу моди. Вони натхненно займаються дефіле та старанно відпрацьовують кроки на подіумі. А ми будемо й далі слідкувати за підготовкою до регіонального етапу конкурсу Little Professional Model of the World.
А вы устали? А мы наоборот зарядились бодростью. И уже готовы учиться дальше.